Сьогодні у випуску про резонансне вбивство у Ковелі, які волинські підприємства можуть приватизувати, та хто приїхав на мистецький фестиваль до Луцька. Час новин на 12-му каналі. Розповім, що сталося цікавого сьогодні в Україні, місті та області. Я Олександр Стернічук, і ми переходимо до головного. Поблизу Львова впав літак. На борту перебували 7 членів екіпажу та чоловік, який супроводжував вантаж. З них 5 людей загинули. Борт не долетів до посадкової смуги буквально 1,5 кілометри. Про деталі трагедії дивіться далі у сюжеті. Не долетів 1,5 кілометри, бо, ймовірно, не вистачило пального. Неподалік Львова літак Ан-12 здійснив аварійну посадку посеред поля в лічених метрах від будинків. Судно перевозило автозапчастини з іспанського міста Віго до Туреччини. За однією з версій, екіпаж не мав зупинятися в Львові. Однак попросив дозволу на аварійну посадку для дозаправки. Але борт зник із радарів, не долетівши 13 кілометрів до посадкової смуги. Через 20 хвилин після цього один із членів екіпажу повідомив на номер гарячої лінії 101 про аварійну посадку. Надзвичайники знайшли літак за 1,5 кілометри від аеропорту. Внаслідок аварії загинули 5 людей. Аби врятувати ще 3, рятувальникам довелося розрізати обшивку за допомогою спецтехніки. Потерпілих доправили до лікарні. У них травми різного ступеня тяжкості. Літак належить компанії «Україна Аероальянс», яка спеціалізується на перевезенні вантажів. Ан-12, який впав поблизу Львова, працює вже понад півстоліття – з 1968 року. На балансі цієї компанії він з 2012-го. В керівництві запевняють, що борт регулярно проходив технічний огляд, і перед цим рейсом його також перевіряли. Причину трагедії з'ясовують слідчі. Розглядають дві версії – те, що не вистачило пального, або ж помилка пілота. Ще одна трагедія трапилася напередодні у Ковелі. Підліток порізав своїх сусідів. Жінка загинула, а за життя дівчини та її батька борються лікарі. Що спонукало неповнолітнього хлопця до такої жорстокості, дізнаєтеся далі у сюжеті. Ножем у серце. Пізно ввечері родина, яка живе у цьому будинку, почула шум у літній кухні. Коли вийшли на двір, то зустріли сина своїх сусідів. У руках він тримав 2 ножі, з якими кинувся на жінку. Ніж поцілив її у серце. Кілька ударів у груди та живіт отримав і її чоловік. Постраждала і 16-річна донька господарів, яка викликала швидку. Вчора стався такий випадок в місті Ковелі на вулиці Брестській. Нашими диспетчерами напрямку з Луцька було отримано виклик з приводу ножового поранення. На місці виклику була жінка 78-го року народження без ознак життя з проникаючим пораненням грудної клітки в ділянці серця. На жаль, травми були несумісні з життям, було констатовано смерть. І чоловік 75-го року народження з подвійним ножовим пораненням грудної клітки в важкому стані. Лікарі кажуть, що життю доньки нічого не загрожує, а от батько в реанімації. Близько 11-ї години вечора поступив в хірургічне відділення хворий 44 роки з тяжкими травмами, ножинні поранення грудної клітки і передньої черевної стінки. Стан хворого вкрай тяжкий, була проведена хворому торакотомія, вшивання рани легені. Хворий зараз в теперішній час знаходиться в реанімаційному відділенні. Стан хворого стабільний, тяжкий. Сусіди розповідають, що обидві сім'ї жили в злагоді і ніколи не били горщиків. Сім'я дуже хороша, спокійна, хороші люди, хороші сусіди. Навіть і подумати страшно, що таке могло статися. Навіть ніхто і не ожидав такого, що так, як воно так могло статися. Підлітка затримали неподалік будинку, де стався інцидент. Поліція затримала зловмисника в порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу за фактом умисного вбивства та замаху на умисне вбивство двох або більше людей. Слідчі Ковельського відділу поліції розпочали кримінальне провадження. Санкція цієї статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі строком до 15 років. Сусіди у винуватість хлопця не можуть повірити. Усі як один кажуть, що він був зразковою дитиною. А що з ним сталося, то я не знаю. Я кажу, що він ще прислужував церкві.
Сім'я хороша. Цей хлопець був спокійний, до речі. І до моєї сестри навіть приходив гуляти в місті. Ну, тобто, ну, 14 років, то я навіть і не знав, що він, ну, навіть таке може і зробити. В принципі, я навіть і не вірю, що він це навіть і зробив. Поки одні сусіди не можуть повірити в те, що спокійний 14-літній підліток міг таке вчинити, рідні загиблої не можуть повірити в її смерть. Верховна Рада України затвердила новий склад Центральної виборчої комісії. П'ятничне засідання розпочали саме з питання призначення нових членів. Кандидатури напередодні вніс президент Володимир Зеленський, який ініціював припинення повноважень попередньої, нещодавно оновленої ЦВК. Як запевняють, в Офісі президента подання враховує пропозиції усіх депутатських фракцій і груп. У кожному з кандидатів голосували окремо. Із 17 новообраних представників 12 подані фракцією «Слуга народу». Двоє висуванців від опозиційної платформи «За життя» і по одному кандидату від «Батьківщини», «Європейської солідарності» та «Голосу». Склад Центральної виборчої комісії затверджують на 7 років. Однак попередня ЦВК пропрацювала близько року – від 20 вересня 2018-го. І рішення про свій розпуск називає політично вмотивованим. Скоротити кількість державних підприємств у Верховній Раді вже прийняли відповідний законопроект. Йдеться про 800 підприємств по усій Україні. Серед них є і волинські. І що цікаво, переважна їх більшість має проблеми із рентабельністю. Детальніше про це дивіться у сюжеті Тетяни Бугаєнко. 2 жовтня парламент прийняв закон про так зване роздержавлення. У Міністерстві розвитку економіки, торгівлі та сільського господарства вже готують список, в який ввійшли 800 підприємств України. Всі вони були в державній власності з 1999 року. Продавати їх було заборонено. Втім, тепер їх можна передати в приватні руки. Звичайно, ті підприємства з цього списку, які важливі для держави, будуть залишені у власності. А все інше буде передано на приватизацію задля залучення інвестицій та економічного зростання. Вже за 2 дні після цього в департаменті агропромислового розвитку Волині зібрали нараду з керівниками таких підприємств. Більшість із них збиткові. Постановка питання про наведення порядку в державних підприємствах, вона повинна дати свій результат. А результат який? Бюджет треба наповнювати, шановні. Ну не можемо ми жити, проїдати. Лише дехто із цих підприємств може похвалитися високими прибутками. Серед таких, до прикладу, Луцький державний спиртогорілчаний комбінат. А ось решті влаштували допит. Серед них декілька сортодослідних станцій, Голобська льоно-насіннєва станція та інші. Питали, зокрема, скільки земель вони мають, як обробляють та який із цього результат. Ріпаку вирощували. Скільки вродила? Слабенько. Для таких неприбуткових підприємств вихід один – або віддавати землю під паї, або ж взагалі передавати в руки приватному підприємцю. Це в комплексі підводить до того, чи доцільно вам далі, як таким, існувати, чи приймати рішення про подальшу вашу долю. Більшість присутніх директорів підприємств погодились на приватизацію. Земля державних підприємств виконується неефективно, її не зможемо обробити, техніка застаріла, так? Купити нову техніку через міністерство не дають дозволу. Список об'єктів на приватизацію передадуть в міністерство для затвердження. Щоправда, термінів не називають. Штрафи за відмову у пільговому перевезенні зросли. Верховна Рада підтримала у 2-му читанні та в цілому законопроект 0893. Документ підтримали 303 народні обранці. Тепер водіям та перевізникам доведеться сплатити 850 гривень. Раніше у червні, під час першого читання, в законопроекті пропонувалося втричі більший штраф – 2550 гривень. Напевно, народні обранці повважали таку суму непідйомною для бізнесу. До пільгових категорій громадян належать інваліди, ветерани війни, чорнобильці, діти, жертви тоталітарних режимів 1917-1991 років тощо. До цього штраф за безпідставну відмову перевезенні пільгових категорій громадян становив лише 136 гривень. Волинські ОТГ значно наростили власні надходження до бюджетів. Йдеться про ті 40 громад, які повноцінно на прямих бюджетних відносинах функціонували у 2018 році.
Серед них лідером за 9 місяців цього року є Затурцівська ОТГ, де приріст становить майже 174% до показника минулого року. Також понад 140% приросту в Заболотівській, Забродівській, Зарічнянській, Зимнівській, Павлівській та Устилузькій громадах. Гірше з усіх з показниками надходження у Смолигівській ОТГ. Тут зафіксовано спад. Традиційно у першу неділю жовтня відзначають День учителя. Своїх наставників оригінально привітали учні 4-ї Луцької гімназії. Як це було і чи сподобалося таке вітання педагогам, знає Марія Вавренюк. Проходячи повз 4-ту Луцьку гімназію, одразу чутно, що сьогодні тут свято. День вчителя розпочали відзначати з самого ранку. Діти прийшли до школи заздалегідь, раніше за вчителів. Вчителі такому сюрпризу раді. Суперове, ексклюзивне. Взагалі я не очікував, але я дітей люблю, вони нас люблять, так що супер, спасибі, дякую. Атмосферності святкування додали за допомогою живої музики. Усіх розважають аніматори. Ми готувалися цілий тиждень, замовляли подарунки, підготували концерт. Хтось від таких щирих привітань розчулився. Надзвичайно приємно, бо це від дітей. І це від душі. Вже плачу. Це дуже приємно і свято. Зробили вчителям свято. Молодці. Традиційно вчителів вітають старшокласники. Кажуть, з роками усвідомили, яка ж непроста вчительська праця. Потрібно їх виховувати, потрібно їх терпіти, особливо підлітків, які інколи бувають жорстокими. І взагалі, на мою думку, вчитель – це людина, яка потрібно поважати його вперше за все. Не залишили без привітань і улюбленого директора. Святковий, але такий надзвичайно відповідальний робочий. Бо це відчуття такої, знаєте, свідомої відповідальності. І тому хочеться працювати. Солодкий такий подарунок. За сьогоднішній день його діти з'їдять, це точно. День вчителя традиційно відзначають в першу неділю жовтня. Однак учні вітають своїх педагогів у п'ятницю. У Луцьку впродовж 3 днів відбуватиметься чимало літературних та музичних подій. Адже 4 жовтня стартував міжнародний фестиваль «Фронтера». Серед учасників заходу – Сергій Жадан, Іван Малкович, Юрко Іздрик, Андрій Любка. Детальніше про це дивіться у сюжеті Анастасії Ковальчук. Поезія, проза, музика, вино і кава. У Луцьку стартував 2-й міжнародний літературний фестиваль «Фронтера». Упродовж 3 днів запланована низка мистецьких подій. Зокрема, поетичні читання, концерти, презентації, розмови із відомими українськими, польськими і білоруськими авторами. Цього року ми вже впевнено знаємо, хто ми. Ми говоримо про те, що «Фронтера» – це фестиваль, тему якого є література погранича. Це автори, які приїжджають з країн, які важливі для Луцька, які пов'язані з Луцьком. Організатори розповідають, ця «Фронтера» відрізняється масштабністю, адже торік було близько 20 заходів, а нині їх більше як півсотні. А також цього року не забули і про дітей. Діє основна, молодіжна і дитяча сцена. Всі дітки можуть прийти, зайнятися майстер-класами, навчитись майстерок, поспілкуватися з дитячими авторами, і відповідно, це дуже круто. Автори кажуть, на фестиваль запросили чимало зіркових гостей. Зокрема, Івана Малковича, Макса Кідрука, Юрія Іздрика і Сергія Жадана, який виступив уже в перший день «Фронтери». Чому перукарю наша ніжність так легко втрачає вартість? Протягом 3 днів будуть і концерти. Виступить гурт «Лінія Маннергейма» і білоруська співачка Паліна. Фестиваль триватиме з 4 по 6 жовтня. Від восьмикласників до першачків на 12-му каналі тривають екскурсії. Діти знайомляться із роботою медійників, приміряють на себе різні ролі телевізійників. Хто побував на найсучаснішому каналі області, дивіться у наступному сюжеті. Екскурсії на 12-му каналі – це захоплююча подія від першачків до дорослих восьмикласників. На початку тижня нашими гостями стали учні Малої академії наук. Із роботою каналу діти знайомилися у форматі квесту. На кожній локації вони дізнавалися цікаві факти про фах медійників і навіть пробували свої сили у цій справі.
Мене звати Іра Буштинська. Представтесь, будь ласка. Мене звати Оля, прізвище моє Кирічок. Чи мріяли ви з дитинства стати журналістом? Чи, можливо, у вас були якісь інші думки? Ні, не мріяла. Я вже це вирішила десь в 11 класі, мені найбільше вдавалася українська мова, тому я вирішила, що це буде оптимальна для мене професія. Дякую вам за інтерв'ю. Чи вам подобається ваша робота, ваші колеги? Ну, я так думаю, що якщо робота не подобається, відповідно, на ній працювати не треба. Я дотримуюсь цього життєвого кредо на всіх своїх роботах, відповідно, що якби не подобалося, я б тут не працював. І колеги молодці, я ними пишаюся, я ними задоволений. Дуже дякую вам за інтерв'ю. Наступного ж тижня на 12-й канал завітали наймолодші екскурсанти. Перший А-клас із 20-ї школи. Малеча ще не знала, хто такі журналісти, як виглядає студія і звідки береться закадровий голос. Школярі спробували уявити себе журналістами. Мене звати Аня, ми прийшли на 12-й канал. Ми тут бачили багато яких професій. Я хочу спитати, Саша, чи тобі щось подобається? Мене звати Саса, мені тут подобається. Спитаю, що саме? Що саме тобі подобається? Мені подобається екскурсія. Такі екскурсії дозволяють не лише ближче познайомитися з роботою, а й з працівниками телепростору. Так зустрілися дві Ірини – помічниця керівниці і першокласниця. Вони привітали одна одну з ним ангела. Завершилися відвідини 12-го каналу солодкими презентами. Ось таким побачили день, що минає. Наші журналісти, дякую, що дивилися. Сподіваємося на співпрацю і в подальшому. Тож, якщо ви стали свідками цікавих подій, телефонуйте до нас за номером телефону 063 12 12 012. А я ж, Олександр Стринчук, кажу вам на все добре, бережіть себе і вдалого вікенду.